Олександр Гвоздик закінчив Московський державний інститут культури і два курси Всесоюзного державного інституту кінематографії. Під час навчання в Москві працював позаштатним асистентом на фільмах «Дзеркало» і «Сталкер» режисера Андрія Тарковського, помічником художника на виставі «Гамлет» в театрі «Линком». Після закінчення навчання приїхав до Сум і розпочав свій професійний шлях – від головного режисера до генерального директора Сумської державної телерадіокомпанії. Сьогодні працює журналістом у кількох іноземних виданнях. Колажами займається понад 30 років. Все почалося зі збору іконографічних матеріалів до циклу телепрограм «Глибина нашого я», присвяченого відкриттям Зигмунда Фрейда та Карла Густава Юнга. І мені як режисеру потрібен якийсь ілюстративний матеріал. Я почав такий матеріал збирати і для того, щоб якось показати те підсвідоме, що є у нашому мозку. А потім я побачив, що різні зображення можна поєднати, і виходить якийсь художній образ цього. І цим я почав займатися, а потім якось зайшов на телебачення сумський художник, один з сумських художників, він побачив мої роботи і сказав, ти знаєш, це на виставку тягне. І таким чином відбулася моя перша виставка у Воскресенському соборі, тоді там був відділ прикладного мистецтва Сумського художнього музею, і називалася виставка «Гра в бісер». Олександр Гвоздик вважає цей вид творчості одним із видів гри в бісер, описаної в однойменній книзі Германа Гесе. Це гра з тими вже знайденими образами і формами, які були знайдені до нас. Да? І з цього можна виліпити якийсь новий образ, нове бачення і минулого, і сучасного. Олександр Гвоздик починав з аналогових колажів, потім перейшов на цифрові. Згодом виробив власний стиль «Прихований шов». Що таке гра в бісер, можна показати на прикладі цієї роботи, де взяв персонажа художника-реаліста американського Гранта Вуда, оця жінка, оце теж його персонажі. І зробив простір, запозичив простір у Сальвадора Далі. Причому це такий концентрований простір Далі, бо я додавав сюди саме його фігурки з інших його картин. Оці кубики – це теж Далі, але в ці кубики я розсаду капусти посадив. І таким чином два зійшлися в одному колажі, зійшлися два абсолютно різних художника. І, як на мене, то з'явився новий якийсь образ. В експозиції представлені 40 творів. Це третина робіт, створених за 3 десятиліття творчості. Поділити, то це виходить по 4 роботи на рік, так? Але були періоди, по-перше, коли я там рік-два міг взагалі цим не займатися, або на якісь роботи витрачав до півроку. Цього року почали продаватися ці роботи, хоча я скажу, що в Україні дуже важко колажистам, та їх і не так багато, продати свої роботи. Переглянути виставку Олександра Гвоздика можна в агенції промоції «Суми» до 9 січня. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ.